З афішами чи без, в Івано-Франківську знову розгорівся скандал довкола стендів, які висять на стіні Укрпошти. Кілька років тому їх хотіли демонтувати, а натомість зробити заклад громадського харчування. Тоді на захист знакових інформаційних плакатів повстали мешканці, а справа далі розмов не пішла. Проте днями тут почалися роботи. Дві афіші зникли, а натомість з'явилися двері. Та франківцям це знову не сподобалося. Мовляв, не можна нищити те, що вже давно стало частиною історії міста. Історично склалося дуже, відколи я себе пам'ятаю, тут афіші. Найби вони лишалися. Тут мають бути афіші. Я прийшла, подивилася, що мені подобається. Ну, кафе я знаю. Сюди кафе. Та тут афіші все були, люди всі знають, найби були афіші, наше тут кафе. Я так рахую. Усе в рамках закону в міській архітектурі пояснюють, дана стіна не є пам'яткою. У реєстрі числиться лише приміщення існуючої пошти. Та й усі необхідні дозволи на реконструкцію орендар отримав. А щодо афіш, вони повинні залишитися на своєму місці. В квітні 2014 року були видані замовнику місту бойні умови та обмеження на реконструкцію нежитлових приміщень з пристосуванням під бар по вулиці Січових Стрільців, 13Б. Це є приміщення, ті приміщення є в державній власності, і балансоутримувачем є Укрпошта. На той час у нас є документи, згода фонду державного майна, є листи, які це підтверджують, вони надали згоду як власник того майна на реконструкцію цих речей. В самих містобудівних умовах та обмеженнях прописано, що афіші залишаються. Жодної афіші не чіпатиме, обіцяє сам орендар приміщення. Телефоном підприємець Іван Пуйда розповідає, договір оренди приміщення, на стіні якого, власне, і висять стенди, і справді уклав ще у 2014-му. Утім, довго чекав на документи, які б дозволили проводити реконструкцію. А коли нарешті розпочав роботи, отримав супротив. Та чому, не розуміє, каже, нищити нічого наміру не мав. Всі документи абсолютно дозвільні є. Ні одного щита я не забираю, по-перше. По-друге, стіна в аварійному стані, ніхто за неї не доглядає. 67 метрів квадратних. Кав'ярня для туриста, для нашого мешканця пристічного міста. 10-15 робочих місць. Податки. Гарно зробити. Що в цьому поганого? Не розумію людей. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.